вимагаю від нього публічно повідомити громадськість і мене, на якій підставі і за яким фактом порушено кримінальну справу. Оскільки нас не повідомили, мене 4 години допитували, типу як свідка, в якій справі? За фактом незаконного збагачення. Я питаю, кого незаконного збагачення? Особи. Я питаю, якої особи? Немає особи, особа не встановлена. Тоді про що ви мене допитуєте? За яким фактом і по якій справі? Але, оскільки допит тривав НАБУ, ми дали всі свідчення. Я зацікавлений у тому, щоб максимально встановити істину в справі і довести, що це фальсифіковане кримінальне провадження. Сфальсифікувала це кримінальне провадження спеціалізована антикорупційна прокуратура, керівник якої Назар Холодницький, розовощокий генерал, який на день народження отримав генеральські погони для того, щоб потім вислужуватися сьогодні президенту Порошенку. Антикорупційні органи сьогодні використовуються владою для зведення політичних рахунків, використовується як знаряддя політичної боротьби, як інструмент політичної боротьби для дискредитації політичних опонентів президента Порошенка і влади. Оце мета порушення кримінального провадження і мого виклику в НАБУ. Тому що САП і керівник САП Назар Холодницький, виконуючи політичне замовлення президента Порошенка, а він ці замовлення отримує щодня, з'являючись до адміністрації президента, замовлення полягає в дискредитації моєї дискредитації і моєї політичної команди. Абсолютно вигадана справа. Абсолютно жодних немає підстав для порушення справи. Немає навіть факту. Вони не можуть повідомити факт, за яким порушена справа. Це політичне замовлення влади. Як тільки ми починаємо критикувати президента, вони порушують проти нас справи. У січні Луценко порушив кримінальну справу проти мене. Сьогодні порушив кримінальну справу САП під керівництвом Холодницького. Ми вважаємо це політичні переслідування, намагання дискредитувати мене і мою команду. Ми будемо боротися, ми доведемо незаконність всіх цих справ. Я вимагаю від Холодницького, або він повідомить і мене як безпосередньо зацікавлену особу. Бо вчора директор НАБУ повідомив, що справа порушена проти мене. Я вимагаю від САП повідомити, за яким фактом проти мене порушена кримінальна справа. Якщо я вчинив порушення закону, який злочин, я вимагаю повідомити мене і громадськість, який злочин я вчинив, яке порушення закону я вчинив. Я хочу про це знати, у чому мене звинувачують чи в чому мене підозрюють. І я переконаний, що всі українці хочуть це знати. А якщо немає факту, якщо вони не можуть повідомити, за яким фактом вони порушили справу, Холодницький має піти з керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, оскільки він зловживає правами, які йому надані законом, для того, щоб здійснювати на замовлення влади розправи з політичними опонентами влади. Ми сьогодні в опозиції до Порошенка. Порошенко Холодницькому дав команду, як кілька місяців тому дав команду Луценку, вони порушили проти мене кримінальну справу. Тепер вони навіть не можуть сказати, за що вони, в чому вони мене звинувачують, за яким фактом вони порушили цю кримінальну справу. Я 4 години намагався це з'ясувати, і мене ніхто не повідомив. І з цього я роблю висновок, що ця справа порушена з однією метою – для нашої політичної дискредитації мене як лідера радикальної партії, нашої команди. Тому що ми боремося проти того, щоб влада не грабувала українців, ми боремося проти того, щоб влада не продавала землю, ми боремося за те, щоб влада піднімала пенсії і зарплати українцям і давала робочі місця людям, а вони намагаються відволікти увагу громадськості, дискредитуючи нас шляхом порушення проти нас замовних кримінальних проваджень. Про все на світі, з ким я живу, де я провожу свій час, хто така моя дружина, хто моя мама. Коротше, про все на світі питали. А коли я їх намагався розпитати, в чому мене так і звинувачують, жодних фактів надано не було. Про будинок у Козані питали? Ні, вони стверджують, що це фактова справа, до якої я не маю ніякого відношення. Тоді в мене питання, якщо я не маю ніякого відношення до цієї справи, чому тоді вчора прозвучало повідомлення
директора НАБУ Ситника про те, що справа порушена проти мене. Сьогодні мені стверджують, що немає проти мене ніякої справи, що справа порушена за фактом незаконного збагачення. Я питаю, кого збагачення? Невстановленої особи. Якщо не встановлена особа, яке я маю до цього відношення, питайте, встановлюйте ту особу, яка незаконно збагачена. Тобто це те, про що я казав, це технологія. Спочатку зроблять заяви, які дискредитують нашу політичну силу, потім ми через тиждень чи через місяць закриють цю справу і навіть забудять вибачитися. Я вимагаю від голови САП Холодницького, який виконав політичне замовлення з метою моєї дискредитації, порушив проти мене справу. Я вимагаю від Холодницького вийти сюди, стати на моє місце і повідомити вам, по якому факту порушена справа, який закон я порушив, який злочин я вчинив. І за що мене треба притягувати до відповідальності? Я хочу це знати. Переконаний, що й українці хочуть це знати. Мене допитували як свідка у цій справі. Ні, нам не показали. Відмовилися показати витяг з єдиного реєстру реєстрації заяв про злочини. Відмовилися, вам показали? І що там написано? О, адвокат, повідомте. Будь ласка, значить, виявляється, от бачите, адвокату показали, бо мені ж не показали. І що показали? Ну, дійсно, тільки що мені показав слідчий НАБУ. Щойно. Щойно показав 4 години, витяг. 4 години ми вимагали, щоб нас ознайомили, за яким фактом порушено справу. Мені відмовлялися це повідомити. Вам повідомили, вам більш пощастило. Так, так. І про що? Де дійсно написано, що Олег Ляшко міг вчинити кримінальне правопорушення, пов'язане з незаконним збагаченням. Але там є ваше прізвище, тому я вважаю, що дії ці відомості були внесені прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який брав участь в допиті, Козачина. Його прізвище Козачина Сергій, да. Начальник 6-го відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. От він був тією людиною, яка виконувала замовлення і порушила проти мене кримінальне провадження. Про будинок у Козині там йдеться щось? Є Насправді, я скільки зрозумів, що підстава для такої політичної акції антикорупційної прокуратури була дійсно купівля будинку, але в зв'язку з тим, що на вказаний будинок була змінена адреса, прокуратура не перевірила це. І тому вона піддалась фактично емоціям, а потім вже вирішила це використати власне проти Олега Валерійовича Ляшко і сказати, що він незаконно його купив. А насправді Андрію, він все задекларував. Андрій, я з вами не згоден у тому, що прокуратура піддалась на емоції. Це не емоції. Це політичне замовлення. Тому що коли проти людини порушують кримінальне провадження, для цього мають бути факти і підстави. Якщо факту немає і підстави немає, кримінальна справа порушена з політичним підтекстом для нашої дискредитації. Там згадується Овер'янова прізвище або завод Пожмашин. Насправді мова йде про вже обставини досудового слідства. Я не думаю, що ми будемо про це згадувати, але насправді я ж кажу, що всі питання стосуються фактично поданої є декларації в 2017 році і раніше поданих декларацій за 2015 і 2016 році. Так що, в принципі, фактом чи проти особи? На сьогоднішній день підозра не пред'явлена жодній особі, і прокуратура антикорупційна вважає, що справа порушена за фактом. Але нонсенс в тому, що в єдиний державний реєстр досудових розслідувань внесено прізвище Олега Валерійовича Ляшко. Кого? Який статус? Там немає статусу. Але, на моє переконання, поки вини особи або щонайменше підозри не вручено, туди вносити будь-які прізвища є недопустимим, оскільки це порушує і репутаційні норми, і
в даному випадку впливає на репутацію політика. Я стверджую. Ви задаєте питання, бо ви фальшували ці так звані розслідування. Тому коли ви задаєте питання, йдіть до Холодницького, який виконує політичне замовлення, задавайте питання. Я стверджую, що кримінальна справа, яка зараз порушена на замовлення влади, а конкретно президента Порошенка, виконав це замовлення, Холодницький. Усі факти, які вони вигадують, не відповідають дійсності. Ми будемо боротися, ми доведемо необґрунтованість цих звинувачень, і ми притягнемо і Холодницького до відповідальності, і тих прокурорів, які виконують незаконне замовлення. Дякую. Андрій Мамалев. Я не можу коментувати те, чого я не знаю і не читав. Вивчимо, коли я знатиму питання, тоді я відповім. Будь ласка, ще можете представитися на камеру адвокат? Захисник Андрій Мамалига. Олег Олегович, да. Як ви збираєтесь Холодницького? Холодницький, як і ви, перше, ми наполягаємо на тому, що парламент невідкладно обрав зараз незалежних аудиторів НАБУ. Ми вважаємо, що робота антикорупційних органів має бути ретельно досліджена. І Національне антикорупційне бюро, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Аудиторами правоохоронних органів, на які українці тратять мільярди, повинні бути громадяни України. Я переконаний, що в Україні знайдеться 3 достойні людини, які можуть провести аудит антикорупційних органів. Крім того, під час цього аудиту мають бути предметом розслідування, в тому числі і виконання політичних замовлень, і порушення вигаданих кримінальних проваджень, як, зокрема, щодо мене, яке було зроблено з метою нашої дискредитації. Я вимагаю від Холодницького, якщо вони не доведуть ту справу, яку вони проти мене незаконно порушили, якщо вони не можуть навести факти порушень мною закону, Холодницький має подати у відставку. Більше того, я притягну його до відповідальності за зловживання посадовим становищем. Тому що прокурор не має права порушувати кримінальні провадження без фактів порушення закону і без достатніх на те підстав. В моєму випадку немає ні фактів порушень закону, ні підстав для порушення кримінальної справи. Тому або вони цю справу закриють, або вона буде розслідувана, і ми в цьому максимально зацікавлені. І якщо там не буде для цього жодних підстав, Холодницький буде за це відповідати. А ви можете сказати, за які кошти ви купили цей будинок, щоб безумовно, всі усі? Безумовно. За свої. А походження? А ви можете... Походження, зайдіть в електронну декларацію, вільний доступ і ознайомте з моєю декларацією. Як законослухняний громадянин, на виконання вимог закону я подав декларацію. Кожен з вас має можливість з нею ознайомитися. А ви можете подзвонити Холодницькому? Не можу, у мене немає його телефону. Будь ласка. Він є... Я думаю, у вас є можливість самому позвати сюди і Холодницького, і директора НАБУ Ситника, і задати їм всі питання. Чому антикорупційні органи, на які українці тратять мільярди, виконують політичні замовлення? Дякую. Пане Ігоре, а у нас... Дякую. 15.08, ви дивитесь новини, я Іван Костроба.